Ювілей людини з великою душею. Амету Бахі, активісту кримськотатарського національного руху, 70 років. За своє життя він подолав складний шлях повернення у рідний Крим з Узбекистану. Завжди боровся за право свого народу жити на батьківщині. І завжди був і є у перших рядах національного руху кримських татар, якому присвятив своє життя. Свій дім та доглянутий сад на батьківщині. Про це у далекому Узбекистані Амет Бахі міг тільки мріяти. А зараз демонструє великі гроно винограду, спілі яблука і згадує, як колись повернувся на рідну землю у 80-ті. Я приїхав в 84-му році. В ті часи прописки в нас не було. Змогли влаштуватися на роботу лише завдяки Ділявер Ага, який мав посаду заступника начальника. Він допоміг нам прописатися, завдяки чому і мав роботу. У Криму Амет Бахі – один із затятіших активістів. Допомагає кожному, хто повертається на батьківщину. В його будинку завжди повно людей, яким ніде жити. Допомагає з пропискою та роботою. В одному селі живемо з 84-го року. Дуже хоробра людина. Де б ви про нього не запитали, говоритимуть тільки хороше. Ахмед Бахі відрізняється від нас небагато. У нього добре серце, завжди тримає своє слово, і він завжди перший у національному русі. В Криму, як і колись в Узбекистані, Амет Бахі у кримсько-татарському національному русі. Коли наприкінці 80-х, початку 90-х влада перешкоджала поверненню кримських татар і застосовувала силу, Амет Бахі не вагався. Він десь тут, на цьому відео 92-го року, коли у селищі Красний Рай влада бульдозерами почала давити зведені хатинки. Це перше масове протистояння переросло 1 жовтня в криваву бійку, де з півсотні озброєних міліціянтів застосували кийки, газ, бронзбойти. Та знедоленим людям не було чого втрачати, окрім рідної землі. Били по печінці, ниркам, голові, навіть тих, хто втратив свідомість. Тоді міліція викрила 28 осіб і лише 4 доправили до лікарні. Куди вивезли інших, не повідомляли 5 діб. І вже 6 жовтня кримські татари, серед яких і Амет Бахі, пішли на штурм Верховної Ради Криму. Вимагали одного – звільнити захоплених. Влада злякалась, людей звільнили, пообіцяли надавати землю. Та після тих кривавих подій Амет Бахі із співвітчизниками ще довго виборювали права у чиновників та бандитів, які хотіли підім'яти під себе кримські землі. Пригадую ті бандитські 90-ті, тут в Буюк-Анлар. Тоді Меджліс провів загальні збори, де було прийнято рішення, що ми, кримські татари, не підкорятимемося бандитам. Ахмед Бахі був першим, хто на цьому наполягав. Ось така він людина і особистість. Згодом, за ініціативи Амет Бахі, в його селищі Буюк-Анлар, зараз це Октябрьське, відкривається перша кримсько-татарська школа. Стареньку будівлю ремонтували власноруч і коштом самих мешканців. Самі ж обирали директорів та вчителів. Коли ми відкривали школу, там була приватна організація. Ми самі рекомендували директора Аліме Ізетовну. Я тоді говорив: Аліме Ізетовна, напишіть список викладачів і який їх стаж. Дуже хотів, щоб люди не сумнівалися, коли віддавали дітей до школи. Як би там не було, як не виступали проти, ми відкрили школу. За активної участі Амет Бахі в 2003 році в його селищі з'явився і перший в Криму пам'ятник жертвам депортації. Кошти на нього знов збирали односельці. Амет Бахі сам, попри те, що мав утримувати хворих дітей, пожертвував велику суму. Пам'ятний камінь встановлювали потайки о 4-й ранку. Я доводив селищній раді. У нас духу вистачило його поставити, а у вас не вистачить духу його зняти. Подібні пам'ятники ставилися лише за дозволу влади, а ми наш встановили без дозволу. За пам'ятником є напис, скільки разів ця влада намагалася знищити наш народ. Але там ще одна дата має додатися. Амет Бахі опікувався і встановленням дорожніх вказівок кримсько-татарською мовою. Кілька разів був делегатом Курултаю кримсько-татарського народу, а 2004-го на своїй старенькій машині поїхав до Києва на помаранчеву революцію.
Сьогодні у свої 70 Амет Бахі так само активний, просто дуже скромний, твердять односельці, і не уявляють, як щось робити чи вирішувати без його підтримки та оптимізму. Пожелал бы духа, оптимизма и надеяться, что мы все равно на своей родине и все будет, наша национальная родина будет все. Вікторія Бойко, Заман, АТР.